Екулог, горизонт, два горизонти, Зоряний, Новий Санжар і супутник, Миргородський Рудит. Загалом на першій зміні у нас оздоровлюється 856 дітей, а загалом планують роботи 19 таборів. Працює програма компенсації, відшкодування вартості путівок. Так, середня вартість путівок в області коштує 10 170 гривень, найнижча вартість – це комунальні табори біля 7,5 тисяч гривень, ну, приватний коштує в районі 15 тисяч гривень. Також з обласного бюджету було виділено 18,5 мільйонів субвенцій на відшкодування частини вартості путівок, відшкодування в розмірі від 2,5 до 5 тисяч гривень. А також для пільгових категорій дітей Полтавщини виділено 11,5 мільйонів гривень на путівки до обласних комунальних таборів. Загалом хочу також, розумію, що багато вчора дивилися.